Коротше, подивився я тут третій сезон серіалу «Академія Амбрелла». Думав, зараз як одягну свою маску та коротенькі шортики, так одразу і стану восьмим учасником команди «Амбрелла». І на це були причини, тому що фінал другого сезону завершився неймовірним кліфхенгером, а саме зміною таймлайну та створенням аналогічної команди з Pearl Academy. This isn't your home. What are you talking about? This is the Umbrella Academy. Wrong again. This is the Sparrow Academy. Через ковідні протоколи, а також проблеми з фінансуванням та акторським складом, фанатам довелося чекати продовження пригод майже 2 роки. Коротше, очікування були довгі, як мій ніс. Ну і не буду одразу спойлерити та говорити вам свою оцінку. Ви ж, напевно, очікували короткий висновок у цьому місці, так? Так. Проте давайте не робити однотипні огляди тільки для їх кількості. Краще, без довгого вступу, я розповім про те, чи варто вам витрачати час на третій сезон Академії Амбрелла, а також чи варто вам дивитися серіал загалом, якщо ви навіть не почали слідкувати за приходами команди антигероїв. І почну з останнього питання. Так, дивитися цей серіал варто. Я величезний фанат франчайзу та слідкую за ним з часів першого анонсу адаптації від Netflix. Мені подобаються проекти, які шуткують та висміюють шаблони та устої жанрів, особливо це стосується супергероїчного кіно та й серіалів, які дуже популярні сьогодення. Ідеальні приклади, на мій погляд, такого піджанру «Хлопаки» чи просто «The Boys», «Непереможний» та фільм «Kick-Ass», де існує тільки перша частина і другої ніколи не знімали. Можна, звісно, ще згадати легенди завтрашнього дня та роковий патруль, але я не люблю занурюватися у басейн з багном, попиваючи фекальний коктейль та слухаючи кацапську музику. Тому вибачте, фанати цієї творчості, тут подібного ви не знайдете. Кожен з вищеназваних проєктів ставить за мету розірвати на маленькі частки всі шаблони про супергероїв та зробити це яскраво, цинічно та зі смаком. Персонажі Академії Амбрелла – індивіди, які не хочуть бути героями, вони навіть не позитивні люди. Я б сказав прямо, вони аморальні егоїсти, які просто проживають своє життя. Ці особи п'ють, приймають наркотики, а наркотики – це зло, до речі, сваряться та ненавидять один одного. Об'єднують їх лише травми дитинства і той факт, що окрім членів цієї самої команди Амбрелла, вони нікому і не потрібні. Сюжет проекту – це коктейль з пригод, чвар, чорного гумору, мета-іронії, сарказму, колоритних персонажів і… несподівано чудової драми. До того ж, це ідеальний приклад, коли ти дивишся серіал за один вечір, ніч, ранок та не можеш відірватися від дійсно якісних та цікавих пригод з якісними діалогами. Перший сезон видався майже ідеальним, не враховуючи кількох нецікавих другорядних персонажів та сюжетних арок, ставши одним з найкращих серіалів на Netflix з моменту його існування. Другий сезон, навпаки, був не таким міцним порівняно з дебютним. Саме новий сетінг, а точніше епоха середини минулого століття в США, не змогла надати персонажам та сюжету тієї динаміки та глобальності. До того ж, сценарістам дещо втратили міру з зображенням у серіалі різних питань моралі та актуальних проблем сьогодення, одностатеві відносини, права жінок та проблеми сегрегації чорного населення США. Супергероїка, здавалося, тільки заважала сценаристам розповідати свою власну історію. Втім, фінальна битва та сам фінал вийшли неочікувано хорошими, що і врятувало загальне враження від сезону. Тому так, якщо ви ще не дивились цей серіал, я дуже рекомендую вам виділити декілька тижнів та подивитись всі 3 сезони, вони абсолютно різні. У кожного сезону є деякі шероховатості та провисання в динаміці, проте, на мій погляд, це дійсно топ-5 серіалів та стрімінг-платформі Netflix. А якщо ви ще й любите супергероїчні фільми, то може і топ-3. Ну і тепер найцікавіше, чому ми всі тут, третій сезон, який вийшов досить кострубатим та з великою купою питань до сюжету, який вражає своїми амбіціями, однак шокує камерністю пригод. Третій сезон, який не сподобався навіть багатьом фанатам франчайза. Перші епізоди знайомлять нас з новим світом, його правилами та дарують унікальне відкриття не тільки з усіма новими, проте
історії з багатьма змінами в героях перших 20 епізодів. Грубо кажучи, нам розжовують, хто тепер Амбрелла і хто усі інші діячі цієї п'єси. Ми бачимо продавців газет, сім'ї з дітьми, фанатів у будівлі, телеведучих, мешканців готелю, новий світ великий і його цікаво дізнаватись. Втім, вже з 4-5 серії щось ламається. Чи то фінансування закінчується, чи така була задумка, але шоуранери змінюють акцент з глобальності та різноманіття декорацій на локальність та камерність цих сцен. Що там і казати, останні два епізоди всі події відбуваються в одному готелі, просто трохи в різних вимірах цього самого готелю. Нагадаю, що в минулих сезонах нас очікували падіння Луни та битва в театрі, а також різня на фермі за участю сотні агентів та команди Амбрелла. Критично це? Ні. Неприємно, вже зовсім інша відповідь. Нові серії показують, що проект втрачає той темп, який саме задавав конкурентам в першому сезоні. Кожен епізод зараз – це продовження основної лінії з маленькими краплями цікавих філерів. Десь нам покажуть 5 хвилин навчання команди Sparrow, де знахідку нових дітей, а десь трагічно і прекрасно поставлену сцену смерті однієї з другорядних персонажок. Той час, як перший та другий сезон дарував нам цілі епізоди філерів та цілі блоки становлення кожного з персонажів, це не був мінус проекту, це була родзинка, яка виробляла з темпом циркові кульбіти та займала увагу глядачів до самого початку фінальних титрів. Однак, такого ви в третьому сезоні не побачите. Це загалом класичний та лінійний сюжет без якихось експериментів або ризикових ідей. Не знаю, як для вас, а головною проблемою цього сезону для мене стала сама Академія Sparrow, яку творці просто не розкрили. Я навіть не зміг запам'ятати імена нових учасників сюжету, окрім Бена, якого ми так знали раніше. І Слоун, яка відіграє значну кількість часу до самого фіналу історії. Що заважало зробити окремий епізод, де показали б зростання героїв, їх внутрішні конфлікти та більше еволюції кожного учня цієї школи? Мені було замало інформації та деталей про кожного з них. Навіть Слоун, яка присутня протягом всіх 10 епізодів, виглядає чужерідно в стрічці та не викликає того ефекту, який повинен був бути для дівчини-нареченої одного з головних героїв. Страшко, змія, кубик, номер один, саме так я називаю цих людей, тому що я просто не знаю нічого більше про них, їх характери чи біографії. Це провина сценарістів та шоуранерів, які поставили питання розкриття цих особистостей нижче, аніж питання зміни статті або страждання чорної жінки від комплексів та проблем минулого. Тепер до славнозвісних проблем. Повістка, як її називають сьогодні в інтернетах, в цьому серіалі присутня. Її не занадто багато, але інтегрована вона необережно і змушує ловити крінж. Ось, наприклад, важливий момент серіалу за думкою творці. Where's Luther? Who cares? Probably out for a run. Mm. Love the haircut. So I talked to Marcus last night. Wait, what? You talked with the enemy? By yourself? Yeah, well, somebody had to do something. Who elected you, Vanya? It's Victor. Who's Victor? I am. It's who I've always been. Нагадаю, що це серіал про кінець світу та супергероїв. Також неприємно зобразили еволюцію Добра 3, її вирішили перетворити на справжнє стерво, яка бісить щоразу, коли починає говорити. Тільки за цей сезон вона буде зрадницею, вб'є чудового та чесного персонажа, буде занозою дупі в цій команді, поводитиметься нечемно на весіллі, а також постійно ловитиме скучні та погано поставлені режисером глюки. Крім того, її наділяють новими силами, які не будуть розкрити протягом усіх 10 серій, а будуть показані лише кілька секунд в одному з епізодів маленького конфлікту. Помедно та іронічно, що навіть інші персонажі акцентують на цьому моменті свою увагу, але потім це просто забудеться в багатошаровості сценарію. Shut your mouth! Allison. Every time I build a new life for myself. You end the world and take it from me! How are you doing this without saying I heard a rumor? Just a little residual gift from Harley. All right, that's it. Knock up the power shit, Allison. It's not okay.
А давайте, ну, я трохи критично пройдуся по якості сюжету і розповім про арки, які ніяк не закінчать або просто проігнорують. Почнемо. Що сталося з Пого? Чому цей цікавий персонаж мав по новому та незвичайному для себе амплуа з'являється лише на 10 хвилин екранного часу? Чому нам так і не розповіли нічого про те, хто такий батько, яка він раса, і не розкрили його головний секрет? Чому лінія сина Дієго обірвалася та ніяк не була продовжена, окрім кількох дивних фраз? Куди потрапляли всі ті люди, яких забирав вакуум? Що це були за воїни і ким був створений Облівіон? Чому вакуум не забрав нікого з класичної команди Амбрелла? Які документи підписав батько та які пігулки він приймав під тиском своїх дітей? Ну і далі, як він став сміттям за час існування Спероу, як дозволив своїм дітям знущатися над ним? Яка все ж таки була місія Лютера на місяці і до чого була вставка його минулого в одному із останніх епізодів сезону? Чи змінив таймлайн 5, чи він залишив все як є? Якщо змінив, чому він прийняв участь у кінці світі? Якщо ні, чому у нього дві руки? Що це за нові сили у Елісон? Як вони працюють та як з цим пов'язані Ваня, ну, або Віктор? Ну і так далі. Як бачите, сценаристи не дуже хотіли завершувати всі свої задуми та просто зробили кліфхенгер з таємницями для таємниць. Десь трошки запахло лостом. Але це лише питання, яке загальний глядач може навіть і пропустити, а може навіть і не помітити при першому перегляді третього сезону. Академія Амбрелла робить те, що вона вміє краще всього, акцентує на собі увагу. Велика кількість сюжетних ліній та персонажів створює проєкт різноманітним та не дає глядачеві нудьгувати при першому перегляді. Нові герої Академії Спероу колоритні та не схожі на класичних дійових осіб. Тут є і іронія, і дійсно влучний гумор, ну і сильний акторський склад. Тобто, навіть не дивлячись на все те негативне, що я написав вище, це серіал на 8 балів з 10 як мінімум, для когось, я впевнений, навіть і на всі 9. Тому, якщо ви не прихильник дивитися багато серіалів, а просто хочете відпочити, то не будете розчаровані. Якщо ж ви очікуєте прориву якості після неоднозначного другого сезону та повернення до якості дебютного, вас буде очікувати гіркий післясмак. А ще хотів би відмітити приємну еволюцію двох героїв. Це Лютер та Клаус. Перший зміг таки стати цікавим героєм, а не ходячою нюню, яка кожні дві хвилини каже усім, що його життя помилка і він зраковисько. В нових серіях він комедійний, приємний та життєрадісний чоловік, який любить та не париться, та робить те, що сам хоче. Він втрачає головний тягар, тепер він не номер один, і це просто супер зміна як для нього, так і для глядача. Клаус навпаки перестав бути наркоманом та перетворився на одного з головних членів академії. Нові сили, які відкриває цей хлопець, дають круту сюжетну арку та розвивають його не просто від «це всі його здатності», а підносять до рівня «так це всі його здатності». I'm immortal now. Yeah! Yeah! Oh, wait, you're what now? І як Лютер, нова роль та новий образ номер 4 – це милий та мотивуючий своїми словами персонаж, який нарешті розібрався зі своїми внутрішніми демонами. Benarino, you look so much better alive than you do dead. Am I right? Except that haircut. What the hell did you just say? Come on, stop with all the hostility, Mr. Grumpy Pants. Oh wow, nice scar. Muy macho. Shut your mouth. You shut your mouth and just hug your brother. Сюжет, до речі, знову завершується кліфхенгером, і я впевнений, що через прекрасні рейтинги ми побачимо продовження серіалу через рік-два. Але будь ласка, віднесіться відповідальніше до рівня спецефектів та аналізу сюжетних арок в четвертому акті «Оказії зламаної парасольки». Так, я умисно договорив про спецефекти, але тільки погляньте на один з них. Одну сцену, один витвір. Чи дивилися ви серіал Академія Амбрелла та який ваш улюблений серіал про супергероїв? Залишайте свої думки в коментарях, ми відповімо на кожен з них.
Ставте лайк та поширюйте це відео, ну і підписуйтесь. У нас ще попереду багато цікавого, і ви станете першим, хто дізнається всі ці новини та огляди. Окрема подяка за допомогу Олівії за шліфовку цього сценарію та Ліді Лісовій за створення обкладинки до цього відео. Ми українці, а тому ми перші. З вами був Танос, амбралувайте! We'll be right back.